Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» починає розповідати про події п'ятниці, 27 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська розповідає, загиблих і травмованих в цих аваріях немає. Один із водіїв був з ознаками алкогольного сп'яніння. Крім нього, патрульні за ніч виявили ще одного нетверезого за кермом. Порушень правил дорожнього руху поліцейські впродовж ночі зафіксували 65 випадків. На службу 102 надійшло 72 виклики. П'ятеро дітей народилися в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка Юлія Кирилюк. Це 4 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 380 грамів. Завтра, 28 грудня, в більшості шкіл Хмельниччини розпочнуться зимові канікули. Про це розповіла заступниця директора Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, з 2017 року педагогічні ради шкіл самостійно вирішують дату початку канікул. Цього року в області є школи, де перше навчальне півріччя закінчилося 24 грудня. Триватимуть шкільні канікули приблизно до 12 січня. 4 випадки торгівлі наркотиками через соціальні мережі зафіксували на Хмельниччині за 2019 рік. Про це розповів заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції в області Віктор Смолич. За його словами, дане правопорушення тягне за собою кримінальну відповідальність та покарання від 5 до 12 років. Тягне за собою кримінальну відповідальність. Ми говоримо навіть про зберігання. Якщо людина купує, вона вже зберігає. Це вже стаття 309 Кримінального кодексу України. Звичайно, близько 2 років позбавлення волі. Якщо люди йдуть на лікування, то це умовні терміни. А за збути наркотичних засобів 307 стаття, то можна говорити від 5 до 12 років позбавлення волі, в залежності від того, яка частина цієї статті. По даному напрямку працюємо, є певні результати. В цьому році задокументовано 4 особи, які збували наркотичні засоби та психотропні речовини за допомогою інтернет-мережі. В загальній кількості задокументовано 15 епізодів вчинених даних злочинів. До Старокостянтинова може приєднатися ще кілька сіл. Про це розповідає Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. За його словами, рішення про добровільне приєднання до Старокостянтинова прийняли Пеньківська, Стецьківська, Великомацевицька, Чорнянська, Огіївська сільські ради Старокостянтинівського району та 2 сільські ради сусідніх районів – Росолівецька, Красилівського та Білецька, Полонського. Та ці сільські ради, за словами Миколи Мельничука, наразі не можуть долучитися до міста через відсутність спільних кордонів. На заваді стоять Григорівська, Великочернятинська та Пашковецька сільські ради, які не прийняли ще рішення про об'єднання. У затягуванні процесу створення Старокостянтинівської міської ОТГ Микола Мельничук звинувачує районну владу. Якась є така закулісна вказівка районної, заборона на об'єднання. Щось зразу всі так були йшли, а це 2 сільські ради тільки подали, інші не подають, чекають 21-го року. За словами Миколи Мельничука, у планах міської влади приєднання до Старокостянтинова більше 7 сільських рад. Нагадаємо, раніше Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук розповідав Суспільному, що в Старокостянтинові створюють міську об'єднану територіальну громаду. За його словами, на сесії міської ради, що відбулася 10 грудня, місцеві обранці прийняли рішення про приєднання до Старокостянтинова перших 2 сільських рад – Деснянської та Вербородинської. За кілька секунд ефір каналу «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 8 годині.